Трикотажні сукні – хід цього сезону. Черкаські дизайнери радять обирати довжину не нижче коліна, до того ж приталені. А от пальто навпаки, що ширше, тим краще. Модна фішка – тонкий пасок зі шкіри або оксамиту. Пішли у нас, скажімо так, сильно прилягаючі силуети, хоча вони завжди будуть в тренді, завжди будуть залишатися. Ну, просто місце уступили немножко більш об'ємним деталям, тобто це з'явилися якісь овали, трапеції, треугольники перевернуті. Тобто це все 60-ті роки, як ходили коли-то в своє час молодості наші мами. Осіннім похмурим дням грайливості додадуть яскраві кольори, кажуть дизайнери. Хоча класичні чорний та білий з моди не вийшли. Якщо ви купите бежевого карамельного цвіту пальто, це вам буде покупка на довгі роки, тому що цей цвіт був в моді, цей цвіт в цьому році дуже актуален, і цей цвіт буде продовжувати залишатися актуальним. Але крім них, актуальними для осіннього сезону стали соковиті яскраві кольори – червоний, синій, фуксія, апельсин, лимон, бірюза та смарагд. Найбільш модний аксесуар – цієї осені шарф. Особливою популярністю користуються ті, що яскравих кольорів. Модні дизайнери спробували поєднати різні фактури. Говорять, експеримент вдався. З'явилася можливість так змішувати різні структури тканин. Тобто можна зараз, наприклад, додати в кашеміри іскусственні мех, натуральні мех, там комбінувати з кожею, комбінувати з різними структурами тканин. Тобто це модно. І модно зараз, наприклад, додати різні цвіта, тобто різної цвітової гами. Такого, от це іменно тренд. Тобто цього раніше не було. Must-have сезону – осінь-зима 2011. Хутро. Мех даже не только в осеннюю моду вошел, а он вошел и весна-лето. Коллекции показываются, парижские были показы, были в Лондоне показы, в Нью-Йорке. На платьях, чуть ли не на бикини начали применять мех, потому что это все-таки натуральное. Сейчас борьба о том, чтобы носить экологическое и чистое, и чтобы оно было приятное для тела. Цьогоріч черкаські модниці та модники вберуться в лисицю та норку. Очень модные жилетки сейчас, это на все случаи жизни. Очень модные сейчас изделия, которые на коктейль носятся, на вечернее платье одеваются для вечеров, для вечеринок, для встреч. Это подчеркивает, во-первых, шарм женский. І статус дає іной. Поради порадами та одяг, вкотре нагадують дизайнери, має насамперед підкреслювати індивідуальність. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, Віка Новини.